складається спаринг, тому що суперник отримує перевагу, київське Динамо, ігрову для контратаки. Але одразу ж миттєво, свалив, підводиться і показує, що вибач. І тому Тимчик, який завівся, звісно, тому що це контрольний поєдинок, і не треба вже так бити по ногах ззаду. Але він побачив, що суперник перепрохав, він розуміє, що не мав так робити, але складалася ігрова ситуація, і миттєво емоції пішли в бік, так, як і має бути. Головне, що там не було шкоди нашому українцеві захисту. Ковійкий красовий м'яч! Фактично в фазі переходу з 34 на 35 хвилину забиває київська команда. Просто з нічого нібито. Я не встигаю говорити, якраз це все одно стається, як приклад. Що от Яцик, як забував, так, як Ігор Костюк йому сказав, що треба бити здалеку, коли суперник низько опускається, юнацький ліз УЄФА, як залетіло. Який красивий м'яч, бачимо, ну, ледше не за меж штрафного, але забуває Денис Гармаш. Наскільки ж красиво, охайно,